Вітаю, дорогі друзі, мене звати Юрко Матовищук і до вашої уваги рубрика «Прочитати». Сьогодні я вам розкажу про книжки, написані на історичному ґрунті, але написані у форматі для всіх. І першою книжкою, про яку я вам хочу розповісти, це книжка Володимира Окорінського, яка називається «Тернопіль. Місто, люди, історія від давнини до 1991 року». Загалом хочу сказати про те, що вже за часів Незалежності та й за часів Радянського Союзу та раніших часів про історію Тернополя було написано багато книжок. І я навіть намагався деякі з них починати читати, але жодну з них до завершення я таки не закінчив дочитувати, лише тому, що вони були переформатовані, перенасичені різноманітними сухими фактами. Знаєте, Тернопіль, як і інші міста України, загалом мав своєрідну історію, і не було такого, що це місто функціонувало під владою лише однієї держави і одних владних сил. Тому кожна епоха приносила якісь свої різноманітні чинники, і також про це потрібно було пам'ятати. Це впливало і на архітектуру міста, і на історію, і на світогляд людей, які функціонували в цьому місті. Книжка урізноманітена різними додатками, можна також сказати. Тут також ви знайдете багато фотографій, багато різноманітних, власне, додатків стосовно і синхронії, і, власне, дидактичного матеріалу стосовно кожного історичного періоду нашого часу, зокрема, і хроніка міста тут присутня. Також, що мені дуже подобається, це ілюстративний матеріал цієї книжки, тому її не тільки приємно читати, але й, власне, стежити за тим, що відбувалося в ту чи іншу епоху. Також хочу похвалити, власне, людей, які долучилися до відтворення карт кожної епохи, в якому функціонувало це місто, тому це дуже важлива книжка для читання. А наступною книжкою, яка стосується також, власне, рубрики для всіх, це книжка вже знаного досить європейського письменника та дослідника історії Мартіна Полека, який вже відомий для українського читача своїми іншими творами, зокрема, власне, «Цісар Америки» та «Мерець у бункері». А зараз нещодавно вийшла книжка, яка називається «До Галичини», яка розповідає про Східну Галичину та Буковину, власне, під поглядом європейця, який вирушив у мандрівку того часу і, власне, зобразив це у цій книжці. У новинах нам можуть багато розповідати про те, скільки у нас є культурних адвокатів для нашої держави в Україні, які відстоюють серед європейської спільноти нашу культурну ідентичність та незалежність. Скажу про те, що їх насправді не так і багато, на мою думку, чи можливо я, на щастя, надіюся, помиляюся, але знаю точно, що Мартін Полак є тим культурним партнером України, який справедливо описує про різноманітні події, які ставалися в Україні. В цій книжці присутній ілюстративний матеріал, що є також найголовніше. Тут присутні знімки, які Мартін Полак здобув в європейських архівах, і, можливо, навіть українці не могли завжди бачити їх ще в радянську епоху, тому ця книжка буде досить важливою і важливим меседжем до того, власне, як звичайний австрійський історик, письменник хотів зобразити, можливо, найбільше хотів показати історичну ідентичність нашого краю, ніж ми у 1984 році. Вартість її складає близько 120 гривень, і це варто також до прочитання, також у форматі для всіх, тому що, власне, Мартін Полак вміє не лише історично досліджувати кожну тему, але й добре і ґрунтовно написати, і головне, зрозумілою мовою, а не історичними якимись старими стандартами. Тому я її також раджу до прочитання і бажаю вам, аби ви вибирали лише правильні теми до прочитання ваших книг. До наступних зустрічей!